рухатись хочеться. Поки Україну вже п'ятий місяць атакує біосміття із Запорєбрика, і наші захисники успішно його знищують, в обласному центрі Волині муніципальна варта надумала боротися зі сміттям традиційним. Зокрема, зі стихійними сміттєзвалищами в історичній частині міста. Вже не перший рік під стінами Перлини Волині Луцьким замком спостерігається, як частина мешканців приватного сектору здійснює складування різноманітного сміття. Чесно, написали мунвартівці на своїй сторінці у Фейсбук і пообіцяли з 29 червня почати боротися з цим ганебним явищем. Проводитимуть роз'яснювальну роботу та видаватимуть приписи щодо встановлення контейнерів для побутових відходів. Звісно ж, виникають певні посили до використання обсценної лексики у зв'язку з тим, що стихійні сміттєзвалища біля замку Любар та мунвартівці бачать не перший рік, а от боротися з цим явищем вирішили тільки зараз. Але, як казала одна вже старшенька, але все ще цнотлива жіночка, краще пізно, ніж нікому. Всіх і у будь-який час закликаю підписуватись на YouTube канал 12 канал, натискати на дзвіночок і дивитись наші програми, коли вам завгодно. Наразі ж радий вітати вас і вже готовий розповідати про резонансні новини нашого краю, від яких матюкатись хочеться. Якщо під час перегляду і у вас виникне таке ж бажання, з вас вподобайка і репост. Здрастуйте! ОСББ – абревіатура, яка відносно недавно стала широко використовуватись і впевнено увійшла, а подекуди істотно змінила життя мешканців міст України, зокрема й на Волині. Хто ж перебуває в інформаційному танку і чомусь був ізольований від новин зовні, розшифрую. ОСББ – об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. І кожне таке «О» обирає голову якого чи яку інколи з часом теж називають словами на «С» або «Б», які вже розшифровуються геть інакше і дуже перегукуються з назвою програми. Матюкатись хочеться. Що ж трапилось? А трапилось відключення світла у будинку на бульварі Дружби народів 4А. У Луцькій філії Обленерго повідомили, що пішли на такий крок через борги ОСББ, а про відключення повідомили голову об'єднання. Однак, як виявилось, мешканці багатоповерхівки ні сном, ні духом, ані про відключення – ані про борги. Дізнавшись про які, люди кріпко здивувались. А що керівник? А керівник перестав виходити на зв'язок. Та й усе. От хоч не хоч, а саме в голову лізе оте про «за дурною головою». Ну, бо і правда, нема людям спокою. Є таке відчуття, що жителі будинку на бульварі Дружби народів 4А нинішнього голову більше не оберуть. А ще є передчуття, що на чинного керівника ОСББ очікує не надто приємна розмова, бо не одному мешканцю вже згаданого будинку від такої ситуації матюкатись хочеться. Мені ж у цьому випадку не тільки через дії голови ОСББ прикро, а ще й через дії представників Обленерго, бо постанову Нацкомісії з регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг про те, що на час воєнного стану забороняється припинення житлово-комунальних послуг у разі їх неоплати, ніхто не відміняв. Чи для Обленерго закон не писаний? Ну, що це ви за ловін для жителів будинку влаштували? Взяти і обрубати – це найпростіше, але якщо є постанова, яка це робити забороняє, то вже будьте добрі її дотримуватись і шукати інших шляхів вирішення навіть направду неприємної ситуації, щоб людям ще й від ваших вчинків матюкатись не хотілося. Погоджуєтесь? З вас лайк і репост цього відео чи оправдані дії представників Обленерго – пишіть у коментарях. Проблема пошуку, а головне – знаходження гарної роботи на Волині була актуальною і раніше. Не відображ, велика кількість наших краян їхали на заробітки за кордон, а після повномасштабного вторгнення на територію нашої держави представників електорату бункерного дегенерата через призупинення багатьох бізнесів, через збільшення кількості внутрішньопереміщених осіб та інші чинники, кількість роботошукачів збільшилась, а кількість пропозицій роботи зменшилась. Тому робота з понеділка по п'ятницю зі зручним графіком та достойною зарплатою, більше того, на надійному підприємстві була, якщо не мрією, то принаймні натяком на неї. Та, як виявилось згодом, у підприємства так собі і з надійністю. Геть ніяк із зарплатою, а от щодо графіку роботи не скажу. Мова йде про Луцький цегельний завод номер 1. До слова, власником підприємства є Володимир Панасович Миронюк, який володіє ще й Ковальським АТП, що здійснює перевезення під брендом Z-Time. В одній з попередніх програм категорично рекомендував терміново зробити ребрендінг через оту Z-ку, але смугасті Z-автобуси продовжують возити пасажирів, зокрема, й дорогами Луцька. Володимир Панасович взагалі бізнесмен серйозний. Окрім цегельного заводу у Луцьку та автотранспортних підприємств у Коволі та Нововолинську, він ще й є бенефіціаром ТОВ «УКАвтодор», ТОВ «Грін Індестрі», ТОВ «Верхньосиньовидненська ГЕС» та інших. Але зараз мова конкретно про Луцький цегельний завод номер 1, де роботою з понеділка по п'ятницю робітників забезпечували,
А от з зарплатою якось не склалося. Цілком ймовірно, що невиплата зарплати – недопрацювання, як то кажуть, на місцях. І власник, дізнавшись про це, випише керівництву не премію, а пілюлей і змусить усім працівникам повністю дати ЗП. Бо ж обіцяли 25-го аванс і з 7-го по 10-те зарплата. А по факту кормили лише обіцянками. Я розумію, зараз усім важко. Але справа в тому, що завод не працював приблизно 6 років, аж поки у травні цього року його власники не вирішили відновити роботу. Тоді й почали набирати людей. Усі, з ким вдалося поспілкуватися нашим журналістам, зізналися, що працювали неофіційно. Нагадаю, що із початком введення воєнного стану наклали мораторій на проведення перевірок. Він стосується і Держпраці, на яке покладено функцію дотримання законодавства про працю, і податкових органів. Цікаво, а чи випадково відновлення праці заводом у час, коли діє мораторій на перевірки, не випадкове? Цікаво, а як мораторій на перевірки закінчиться, чи випадково підприємство знову не стане на паузу? Бо якщо такі припущення мають підстави, то мені не тільки через людей, які гроші за роботу не отримали, дуже сильно матюкатись хочеться. Сексуальний скандал, який запросто може претендувати на номінацію «Секс-скандал року» в країні, стався, шановні, саме у нашому славному Луцьку. І, скажу вам чесно, от геть від того гордість не розпирає. Скорше, ота вся інформація, даруйте, на голову не налазить. А справа в тому, що директора обласної дитячо-юнацької спортивної школи, доцента кафедри теорії спорту та фізичної культури Волинського національного університету, заслуженого тренера України, відмінника народної освіти, заслуженого працівника фізичної культури і спорту Богослава Андрійовича Галицького звинуватили у сексуальних домаганнях до дітей, а також до гравчинь жіночої команди «Волинь-університет», яку він очолює. Про сексуальні домагання з боку, увага, 72-річного тренера заявили батьки дітей, які нібито стали жертвами. А волейболістки «Волинь-університет» та колишні гравчині команди підтвердили виданню «Волейбол.UA», що звинувачення тренера у сексуальних домаганнях є небезпідставними. Правоохоронні органи провели обшук місця роботи Галицького. І серед знайденого були не тільки спортивне обладнання, грамоти, кубки та медалі. У лазні спорткомплексу виявили фалоімітатори та вібратори, які, як ви розумієте, ні до волейболу, ні до інших офіційних видів спорту ніякого відношення не мають. Та ну, скажуть окремі громадяни, 72 роки і такою нею страждати не може бути. Ой, сивина бороду, біс веребро, все може бути, апелюватимуть інші. Але поки триватиме слідство і поки не буде офіційного висновку спочатку від правоохоронців, а потім і від суду, ми так і не дізнаємося, хто правий. Скажу вам, що чутки про гуляння пана Галицького та його друзів і ледь не оргії з волейболістками у сауні спорткомплексу ходять ще з 90-х. А вже у новому тисячолітті, кажуть, ціла група юних волейболісток якраз 1990 року народження і припинила заняття водою США через вище згадані причини. Ще раз наголошу, так кажуть. Я там присутнім не був, свічок не тримав. До речі, після тривалого, скрупульозного розслідування не відкидаю, що Богослав Андрійович може виявитись янголом, на якого безсовісні заздрісники абсолютно незаслужено вилили цистерни бруду. Ну, бо ж подейкують, що батьки дітей спочатку вимагали від Галицького залишити посаду тренера у спортшколі. І лише після його відмови звернулися до правоохоронних органів. А дівчат скажуть, що у сауну силою хтось стягнув. І чому раніше мовчали, якщо прецеденти траплялись? А фалоімітатори і вібратори під час розслідування запросто можуть виявитися власністю, для прикладу, завгоспа і прибиральниці. Або навпаки, не суть. Багато ж з дівчат можуть побоятися розголосу та суспільного осуду і не захочуть покази надавати. Все може бути. Я за прозоре, чесне та справедливе розслідування. І якщо доведуть звинувачення, за найжорсткіше покарання для пана Богослава, незважаючи на всі титули та регалії. А іще, особисто я впевнений, що у конкретному випадку диму без вогню не буває. І від того особисто мені матюкатись хочеться. То обґрунтовані звинувачення чи безпідставний наїзд на відомого тренера на чиєсь прохання? Як вважаєте ви? Пишіть у коментарях під цим відео. Ось якось так сьогодні вийшло, почали із ОСББ і транзитом через цегельню, сексуально закінчили із заслуженим тренером. Хто відзначатиметься наступним, поняття не маю, але в тому, що будуть герої, від учинків яких матюкатись хтітиметься, не сумніваюсь. І від того, знову ж таки, що? А от і не вгадали. Прикро від того всього. Бувайте. Матюкатись хочеться.